Гепатит – це більше не вирок. Уся черга пацієнтів отримує безоплатне лікування. Про це днями на прес-конференції заявила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Яка ситуація із захворюваністю на гепатит в нашій області та чи матимуть шанс пацієнти вже цього року отримати безкоштовне лікування, дізнаємося у нашій програмі. Кажу вам доброго вечора та відрекомендую гостей нашої студії. Поруч зі мною Ігор Господарський, професор, доктор медичних наук, завідувач кафедри Тернопільського державного медичного університету, керівник гепатоцентру та Олег Мартинюк, голова громадської організації хворих вірусним гепатитом С «Іскра надії». Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, власне, минулих вихідних в Україні відзначали Всесвітній день боротьби з гепатитом С, і на театральному майдані всі охочі могли пройти стрес-тестування та визначити наявність цієї недуги. Давайте подивимося, скільки людей пройшло таке тестування і які результати. Ми проводимо акцію, яка спрямована на інформацію і просвітництво серед населення про шляхи передачі і протікання і боротьбу з вірусними гепатитами. Конкретно сьогодні в нас тут в мобільній амбулаторії відбувається тестування на гепатит С. Тестування швидкими тестами всіх бажаючих, тому що гепатит С протікає безсимптомно і людина може бути хвора і не знати про свій діагноз і не знати, що їй потрібно лікуватися. А коли гепатитом С хворієш довго, він переходить в хронічну стадію, потім призводить до цирозу печінки і до раку печінки. Чув, що гепатит – це така небезпечна хвороба, яка зараз, в принципі, лікується. І хотілося б знати, чи в мене часом її нема, тому що свого часу мені робили операцію і переливали кров. І бувають випадки, що під час таких маніпуляцій заражають і тим гепатитом С. Власне, ми сьогодні зв'язалися з організаторами акціями, і Тетяна Козарецька, голова громадської організації «Джерела громадського здоров'я», повідомила, що 150 людей пройшли таке тестування на театральному майдані і виявили 5 хворих на гепатит С. Власне, це 3% серед усіх, хто прийшли стрес-тестування, і жінка назвала цей показник критичним, я цитую, тому що вибірку проводили і аналіз не серед уразливого населення, а, власне, серед загального населення. Чи можна вважати репрезентативними такі результати, пане Ігор? Насправді, чим більша вибірка, тим справедливіші і точніші будуть результати. Власне, оптимісти кажуть, що в Україні десь приблизно 3% населення інфіковано вірусом С. Песимісти десь зупиняються на цифрі 4-4,5, навіть до 5%. Я думаю, що істина десь посередині, але навіть в такому випадку ми маємо в Україні десь орієнтовно 1,5 мільйона людей, інфікованих вірусом С. Тобто це достатньо велика кількість, здавалося б, на перший погляд. Але насправді цей відсоток не є шалений, не є такий, як, наприклад, десь у Єгипті, чи в Центральній Африці екваторіальній, чи Південно-Східній Азії. Тобто це такий доволі середній для розвинених індустріальних країн світу відсоток. Пане Олеже, до вашої організації, скажімо, за останній рік, скільки звернулося людей з такою недугою, проблемою чи за консультацією? Скажімо, одна з кількох організацій ваша, тому що ми можемо десь пропустити, що хоча б так певний показник, і потім подивитися, які є дані державні зафіксовані. Скажімо так, ми не є одна з декількох організацій, ми є єдина організація в Україні, пацієнтська організація, яка... Включає в себе всі інші, так? Ні. Яка займається виключно проблемами хворих вірусним гепатитом С, коінфікованих, включно з ВІЛ-інфекцією, туберкульоз. І в цьому плані ми займаємося, і ми єдині, які входимо і є дійсними членами з правом голосу Всесвітнього альянсу з гепатитів. Це глобальна організація, яка об'єднує більше 194 країн і більше 200 організацій світу. Ця вибірка, як сказав пан професор, є досить коректна в плані кількісному. Але чи це є репрезентативне опитування, я трошечки маю сумнів, оскільки, по-перше, незначна кількість осіб була протестована, і друге, почасти підходять на такі експрес-тестування особи, які, наприклад, лікувались чи пролікувались від гепатиту С, або мають підозру, або хтось з родини хворіє вірусними гепатитами. Власне, до вас скільки людей звернулося за допомогою за останній... За який час? Давайте за останній рік, напевно. Який ви ведете яку статистику? Статистику ми ведемо невеселу, тому що за останній рік до нас звернулося порядка 7 осіб
військовослужбовців, які повернулися з зони проведення операцій військових, не знаю, як зараз назвати їх. І це надзвичайно тривожний сигнал, про який ми повідомляли як Міністерство оборони, так і Міністерство охорони здоров'я ще в 2014 році, з другої половини, що там є надзвичайно небезпечна обстановка для інфікування цими хворобами, як вірусними гепатитами, так і ВІЛом, так і туберкульозом. До нас звертаються люди, які, до речі, виявлення гепатиту, коли люди дізнаються про свою хворобу, знову ж таки, почасти, переважні, більшості навіть, скажімо, є випадковим. Тобто не йде цілеспрямовано. Ну, один з десяти, який цілеспрямовано приходить і каже, я маю підозру, що в мене гепатит С, проведіть там дослідження і скажіть, так воно чи ні. А 9 з 10 – це люди, які дізнались про свій діагноз чисто випадково. Я хочу, щоб ми подивилися на дані, порівняли дані Тернопільського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, починаючи з 2014 року. Маємо результати, так, розділяють на гепатит хронічний та гострий. Оце ми бачимо дані. Власне, 2018 рік ми не можемо брати до уваги, тому що це лише перше півріччя, але бачимо, що, скажімо, 2016 був достатньо шалений приріст, і далі вже, в принципі, невеликий спад. Це якщо ми говоримо про хронічний гепатит, і також ми маємо результати статистики щодо захворюваності в області на гострий гепатит. Це так, гострий тип, наскільки ми розуміємо. І тут результати можемо бачити дещо інші. Якщо кількість хворих на хронічний гепатит спадає, то кількість хворих на гострий гепатит, ну так як ви, так нам зараз лікар пояснить, зростає. Тобто, що може демонструвати дивіться, ця статистика? Дивіться, я б насправді цій статистиці не настільки б довіряв. З одного боку, на відміну, наприклад, від гепатиту Б, гепатит С надзвичайно рідко маніфестує як гостра інфекція. Тобто, він в переважній більшості пацієнтів зразу проявляється як первинно-хронічна інфекція. Тобто, гострий період, він перебігає абсолютно безсимптомно і фактично його впіймати майже неможливо. Що стосується реєстрації гепатитів, то це от зниження кількості зареєстрованих випадків, насправді це не є зменшення кількості пацієнтів, на жаль. Просто сталося так, що десь певні підрозділи, зокрема в санітарно-епідеміологічній службі нашій тернопільській і не тільки тернопільській, які займалися реєстрацією таких випадків, зараз були чисельно дуже скорочені за останні 5-7, а особливо останні 3 роки. І фактично ми маємо ситуацію, коли просто-напросто втрачається оцей момент своєчасної реєстрації таких пацієнтів. Тобто ми зараз фактично десь змушені реєструвати таких пацієнтів, переважно десь за їхнім бажанням лікуватися. Оскільки виявляються такі випадки переважно в комерційних, а не в державних лабораторіях і не в лікарнях, то такі пацієнти не дуже часто, ніде, абсолютно, їх вони ніде не фіксуються. Тобто, оце от зниження цифр, насправді, я б не робив з цього будь-яких райдужних і оптимістичних прогнозів та висновків. Якщо дозволите, дуже коротко доповнити чи розширити. Справа в тому, що на сьогоднішній день вийшли на, ну, скажімо так, на ринок, на фармацевтичний ринок, надзвичайно багато препаратів прямої дії противірусних. І оце, що говорить Ігор Ярославович, коли виявляє людина в себе гепатит в комерційній структурі, вона, ну, скажімо так, на сьогоднішній день лікування стало доступним. Чи доступнішим, так правильніше сказати. І вона не йде в державні установи, тим більше в установи, які займаються реєстрацією, там, обліком і так далі. Вони дуже часто проліковуються самостійно. Більше того, через інтернет купляють ліки, лікуються, а потім приходять, вже поступають так з ускладненнями. Я якраз хотів сказати, розумієте, до нас приходять люди, де нам купити? Ми кажемо, ми не є торгова організація, але можливість купити є. Але ми попереджаємо, ніколи не лікуйтесь самостійно. Можливо, пізніше пан професор скаже, вилікувавши інфекцію, вірусний гепатит, це не означає, що людина стала здорова і як
козлик по травці почав скакати. І тим більше не купляєте препаратів. Я розумію, вітаміни чи якісь спортивні харчові добавки ще можна ризикнути, та й то це невиправданий ризик, як на мене. Купляти серйозні противірусні препарати через інтернет. Потім не один випадок, приходять пацієнти, а чому в мене всі таблетки різної форми і кольору? Я кажу, де ви їх купляли? В інтернеті. Маємо таке застереження. Ну, власне, ми поспілкувалися з жінкою, яка хворіє цією недугою. Давайте почуємо, як вона лікувалася та, власне, чи лікується зараз. Я хворію гепатитом, це вже більше 10 років. Я захворіла, мені виявили, в третій лікарні я лежала в стаціонарі. І коли я здавала аналізи, біохімічний аналіз крові показав результати погані печінкових проб. Зрідко так буває, що з першого разу, зразу цей аналіз показав, що дійсно є той гепатит С. І так вони всі підтвердились, і так я лікувалась. Ну, я думаю, що мене заразили, я мала дві серйозних операції, досить серйозних. Я думаю, що мене під час однієї з них заразили гепатитом. У зв'язку з тим, що в мене дуже багато хвороб. У мене більше 15 хвороб. Вже не буду називати їх всіх, тому що їх всіх основне, що в мене цукровий, основне, що в мене зоб, в мене гіпертонія, в мене звужені судини, от що, чому мені не проблеми з очима. Дуже багато в мене хвороб. І я лікування місяць пройшла, але таке було для мене дуже важке то лікування. І я мусила прекратити то лікування, бо я вже не витримувала. Просто мій організм, болячки ті всі позагострювались, не давали мені далі лікування. І я то все перервала. І от на прошлому тижні здавали експрес-тест на гепатит С. І я пішла. А Настя каже, бабуся, куди ви йдете? Біжіть туди, там є. А я кажу, доча, добре, я піду. А я якраз була в центрі, і я пішла. І я йду і думаю, чого я сюди йду, як я знаю, що в мене є. Вже стільки років. Але я надіялась на чудо, пішла. Пішла, через 10 хвилин тест був готовий. І, звичайно, діагноз підтвердили. Дуже мені сподобалось там, що там дуже уважні лікарі, там організовано було гарно, все чисто, акуратно, швидко літературу мені дали, і так як до мене віднеслися, як до інфікованої, зовсім по-іншому, підказали, навчали, допомагали, розказували, що, як і куди, яка їжа, яка що. От. І чудо не сталося, та й на тому все кінчилось. І я тепер знаю, що є ліки від гепатиту С. Є ліки, тому що мені лікар в другій лікарні вона мені пояснила і сказала, що є ліки напряму від гепатиту С. Але ж я зразу питаю за кошти. Ну, вона каже, що курс лікування більше 20 тисяч, більше навіть 22 тисяч. Ну, звичайно, я тут обрадувалася, але з другої сторони, я собі розумію, що вряд ли я ті ліки, вони мені прийму організм, тому що в мене ще за ті роки ще додавалось хвороб. Але ж надіялась би, щоб хоч тут пролікуватися, попробувати. Ну, але моє матеріальне положення мені не дозволяє. І так мені тяжко мені, тому що такий важкий в мене моральний стан, що я пропрацювала 46 років, я маю стаж, я не сиділа. А прийшлось до лікування, що я не маю коштів, щоб пролікуватися. Ну, власне, наскільки виснажливе лікування, тому що ми бачимо з прикладу пані Віри, яка припинила лікування через те, що були ускладнення в процесі лікування. Насправді, коли 8-10 років тому лікували препаратами інтерферонів і лікували протягом року часу, таке лікування дійсно було надзвичайно тяжке і надзвичайно виснажливе із великою кількістю побічних ефектів. Вже останні 4-5 років весь світ перейшов виключно на лікування препаратами прямої дії, препарати інтерферону для лікування хворих на хронічний гепатит С заборонені категорично в усіх країнах світу. Що стосується власне перенесення, переносності такого лікування, то воно толерується дуже добре. Звичайно, якщо
це є якісні препарати, а не якісь невідомо які підробки, куплені через інтернет. З іншого боку, от, власне, ми щойно з паном Олегом розмовляли про те, що знищити вірус на сьогодні можна і протягом 3 місяців, а новішими препаратами, які зараз рекомендовані в усьому світі, так званими пангенотипними, вони знищуються гарантовано 100% майже ймовірністю протягом 8 тижнів лікування. Зараз розроблена нова молекула, яка потенційно, так як вона ввійшла в другу фазу клінічних випробувань, зможе знищити вірус за 4-6 тижнів. Тобто те, про що говорили, що знищення вірусу гепатиту С буде не тяжчим, ніж, наприклад, вилікуватися від пневмонії. Це на одному з останніх печінкових конгресів європейських. І ми до того, власне, йдемо. Але знищити вірус – це тільки частинка справи, тому що після того залишаються серйозні ускладнення, залишається той самий фібротичний процес в печінці, який може прогресувати навіть після знищення вірусу. І треба, власне, пам'ятати про те, що віруси Б і С на сьогодні вважаються основними пусковими факторами, як кажуть лікарі, тригерами розвитку величезної кількості хронічних невиліковних захворювань. Це є хронічна хвороба нирок, це є васкуліти, артрити та інші ревматологічні захворювання, які потім залишаться з хворим до кінця тобто, життя. Тобто, чи вилікували, чи не вилікували гепатит? Так, вірус вбили, так, а цукровий діабет, чи незворотнє ураження щитоподібної залози, чи ураження судин нирок залишиться до кінця життя. Тобто, насправді, тут ще одна причина, чому треба своєчасно виявляти таких пацієнтів і лікувати їх, знищувати вірус. Тому що чим довше вірус в організмі, тим більше незворотніх змін і печінкових, і позапечінкових в організмі залишається навіть після знищення вірусу. Ну, власне, препарати є, можливість вилікувати, ліквідувати вірус є. І, власне, так говорила пані Віра про те, що їй пропонували, але це дорого коштує. Але днями Уляна Супрун сказала про те, що це буде безкоштовно. Давайте почуємо. Гепатит С більше не вирок. Уся черга пацієнтів отримує безоплатне лікування. Багато людей навіть не стає у чергу, не реєструється, бо не вірить, що їм допоможуть. Але більше такого не буде. Усі пацієнти з гепатитом С, які стоять у черзі на лікування, отримують високоякісні і сучасні ліки безоплатно, починаючи вже із цього року, заявила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. За останніми оцінками, близько 5% українців інфіковані вірусом гепатиту С. Фактично 2 мільйони українців. Багато з них навіть не знає про свій статус, заявила Супрун. Вона сказала, що вже у цьому році сімейні лікарі будуть отримувати тест-набори для діагностики гепатиту С у пацієнтів, які мають високий рівень ризику. Ну, отож, власне, ми так і слухали коментар і обговорювали про те, що дороговартісне лікування, але безкоштовно буде для усіх, хто на черзі, хто чекає цих ліків. Чи жителі нашої області зможуть пролікуватися? Справа в тому, що безкоштовного в нашому світі нічого немає. Ці препарати, про які говорила і, зокрема, виконувач обов'язки міністерка наша, будуть закуповуватися з державного бюджету, тобто за наші кошти, але по значно дешевших цінах. Мова йде про закупівлю копій так званих генеричних препаратів за ціною $89 за курс. $89. Коли на сьогоднішній день препарати прямої дії для лікування, ну от пан професор сказав, це від 5000 і вище йдуть. Тобто це треба сумарно яку нам суму, щоб придбати ці ліки і вилікувати? Для кого? Для 2 мільйонів пацієнтів. Для 2 мільйонів пацієнтів навряд чи. Хоча на останньому всесвітньому саміті з проблем гепатитів було поставлено завдання про подолання вірусних гепатитів до 2030 року. Пан професор сказав, що нові молекули придумують. І, скажімо, надзвичайно широко розвинено випуск генеричних препаратів, тобто копії оригіналів препаратів. Але на перше місце зараз виходить проблема діагностики, діагностування, виявлення цих пацієнтів. Тому що лише 1 з 10 хворих знає, що він хворий. 9 не знають. Так, щоб, щоб знайти, виявити одного пацієнта, треба обстежити 10. Десять, так.
Ну, власне, про що і свідчила статистика, що проводили на театральному майдані. Тут, напевно, трошки більша цифра, це 3%, але зі 150 ні, 5 це, виявили. Це, я песимістично сьогодні скажу, це занижена цифра. Занижена. Це так, навіть низька цифра. І насправді про подолання і знищення гепатитів говорили, але говорили давніше. Зараз, в принципі, навіть найбільші оптимісти в Євросоюзі говорять, що це утопія. У зв'язку з збільшенням міграційних процесів, оцими війнами на Близькому Сході, в Африці, і шалена міграція з цих країн, вона просто перекреслила всі зусилля європейських печінкових спілок, асоціацій і так далі. Ви уявіть собі ситуацію, що в екваторіальній Африці чи в Єгипті є, скажімо, такі зони, де до 40% дорослого населення є інфіковано вірусами Б, С або їх поєднаннями. До 40% дорослого населення. Ну, при сучасному рівні міграційних процесів в Європу, про яке повну ліквідацію вірусів може йти мова? Ну, але ж, власне, якщо ми маємо людей, які знають, що вони хворі, які на цій черзі, щодо цієї державної програми, про які гроші, так, про безплатне лікування, говорить пані міністр. Тобто, я перепрошую, безкоштовно як такої людей, черги ви... не існує. Черги немає. Це хибна думка. Якісь черги приходять, записуються, ти ну, там той, хто знає, скажімо, пані Віра, вона знає, що вона хвора. Вона почула, що каже, значить, пані міністр, знаю, куди може, вона має може, прийти, хай, щоб її може, безкоштовно вилікували. Скаже, є, власне, комісія. Так. При обласній держадміністрації, до складу цієї комісії входять інфекціоністи, гастроентерологи і, власне, входять якраз представники громадської організації, які покликані слідкувати, оскільки всі ці представники, всі ці працівники є або зараз, або колись вони були хворі на цю недугу, і вони на своєму власному здоров'ї знають, що це таке. І вони покликані слідкувати, щоб не було ніяких підтасовок, щоб це був абсолютно прозорий, чесний і справедливий процес, власне, підбору пацієнтів на противірусну терапію. Але це, власне, був підбір на державну програму та обласну програму, але там був доволі невелика кількість пацієнтів. Чому? Тому що це були доволі обмежені кошти. Обмежені ресурси. Якщо ми дійсно будемо зараз мати таку необмежену кількість препаратів, звичайно, це було б дуже добре, правда? Знову ж таки, при озвученій вартості препаратів постає питання на рахунок якості цих генериків, тому що... Ну, пані міністерка казала, що ці препарати виготовлені за ліцензіями оригінальних виробників, ми не будемо їх зараз будемо називати. Вірити, так. Так, нам залишається, пане Ігор, нам залишається тільки вірити, тому що лікувати і основне – діагностувати тих, кого ще на сьогодні не виявили. До речі, на нас, як на члена Всесвітнього альянсу з гепатитів, нам передали фірма-виробник Інтек. Пан професор, напевно, знає цю фірму, яка спеціалізується по цих швидких тестах. 2000 тестів. Мало, багато. Звичайно, мало. Але в ту ж саму хвилину я кажу, і досить багато порівняно з тим, що дають, наприклад, той самий альянс громадського здоров'я на область 150-200 тестів. Ну, власне, було б дуже добре, щоб ті тести були саме в тих місцях, де найбільша небезпека заразитися. Всюди. Ніхто не знає. Ніхто не знає, де педикюри, найбільша небезпека. Педикюри, манікюри, татуювання, стоматологія до 80%. До речі, не тільки в нас, я нічого не маю проти української стоматології. В Західній і Центральній Європі, Північна Америка, Австралія до 80% інфікування стоматологія. Тобто у нас така сама картина. Ну, власне, ми запитали фахівця Держпродспоживслужби щодо того, чи мають вони право і чи перевіряють салони краси, там, де роблять манікюр, педикюр, стоматологічні кабінети та інші лікувальні заклади на гігієну. І ось що нам відповіли. Враховуючи те, що діяв мораторій на будь-які перевірки, тобто є об'єкти нагляду, але перевірки декілька років не здійснювалися. Що стосується там перукарень, салонів краси чи приватних лікувальних установ, ці перевірки здійснювалися, є державні санітарні правила, згідно яких ми перевіряли всі питання дотримання санітарного законодавства, відповідно була і відповідальність за порушення. На сьогоднішній день таких перевірок вже декілька років не було. З 1 березня практично зняти мораторій на перевірки. Ми діємо відповідно до плану перевірок, які затверджуються напередодні наступного року. Тобто в кінці року, 17-го, затверджується на рівні Києва план перевірок.
Туди ми включаємо. Об'єкти нагляду діляться за ступенями ризику. Високий, середній, незначний. Відповідно, за тим принципом, враховуючи, що перевірки не здійснювалися вже деякий проміжок часу, відповідно, в першу чергу потрібно було планувати об'єкти високого ступеня ризику. Що такі об'єкти незначного ступеня ризику? Це об'єкти, які можна перевіряти не частіше, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, не частіше, ніж один раз на 5 років. Тобто перукарні, салони краси, якщо вони не віднесені до об'єктів, прирівнених до лікувальних закладів, не відносяться до незначного ступеню ризику. Отож, фактично, вони і нами не були заплановані навіть на цей рік. Зараз конкретно говорити про якісь порушення, які мають місце, самі ми розуміємо, що, скоріше всього, що вони мають місце, але ми їх не фіксуємо. Інформації про те, скільки випадків захворювань вірусного гепатиту Б чи вірусного гепатиту С, де в анамнезі статистика, чи вони користувалися пацієнти, наприклад, чи користувалися послугами салонів краси, перукарень, чи там, наприклад, зверталися за медичною допомогою, в тому числі там стоматологічною, урологічною, незалежно косметологічною допомогою. У нас такої інформації зараз немає. Я думаю, що в майбутньому, однозначно, якщо вже відновлені перевірки, звичайно, що є потреба здійснення таких перевірок, і це відчувають абсолютно всі. Ось бачимо, що такі заклади перевіряють раз на 5 років, що ці перевірки планові, і кожен може подивитися, коли його перевірять, і підготуватися до такої перевірки. Тобто, в принципі, як такого контролю за дотриманням гігієнічних норм немає. Немає. На жаль, тим більше, як сказав щойно пан Олег, від часу інфікування вірусом за 5 років вже можна заробити цироз і померти. Тобто, теоретично, це скорочений, але цикл розвитку захворювання. За 5-7 років абсолютно цього може бути достатньо, особливо при супутньому вже вживання алкоголю і так далі. Що стосується якихось моментів, ми бачимо, що держава все-таки намагається щось зробити, іде це, власне, перший склад міністерства, який нарешті почав щось робити в цьому напрямку. Що стосується, скажімо, наприклад, тих самих закладів приватних стоматологічних, приватних манікюр, педикюр, де дуже часто власники є і працівники тих закладів, тобто вони теж ходять під дамокловим мечем, вони теж на роботі можуть інфікуватися, тобто випадки професійного інфікування від своїх клієнтів чи пацієнтів. В першу чергу потрібно бути самому відповідальним за своє здоров'я. Якщо ми за своє здоров'я не будемо дбати, за нас не подбає ні держава, ні той лікар лікуючий, він нам допомогти допоможе, але він не зобов'язаний. Вакцина також ніяка не врятує. На жаль, гепатит С не є вакцинокерованою інфекцією, і найближчих років 5 гарантовано ще не буде вакцини. Тобто тут потрібно, в принципі, як сказав пан Олег, дбати самим про своє здоров'я. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Вам бажаю, будьте здорові і на все добре.